Станом на 1 липня мільйон українських дітей отримали більше 7 мільярдів гривень боргів по елементах. Міністр юстиції України каже, таких результатів вдалося домогтись в рамках ініціативи «Чужих дітей не буває». Другий пакет законопроєктів цієї ініціативи нардепи затвердили в травні минулого року. До цього способів ухилення елементів, каже, було чимало. Один з таких популярних способів – це формально безробітний боржник, аліменщик. Він не має ніякої роботи і, відповідно, ми знайшли креативний спосіб працевлаштувати таких аліменщиків через суспільно-корисні роботи. 40 тисяч аліменщиків були направлені на суспільно-корисні роботи. 40 тисяч аліменщиків. І вони відпрацювали. Це хороший спосіб перевиховання, і саме основне, кошти, які вони заробляли, відправлялися на рахунок їхніх дітей. Ще одна новація, яка запрацювала з минулого року – питання виїзду за кордон. Якщо раніше законодавство передбачало для виїзду згоду обох батьків, то нині опікун дитини може вільно пересуватися за межами країни з своєю дитиною терміном не більше місяця. Це фактично норма, яка захистила право дитини на розвиток. Я знаю дуже багато історій, коли діти, які займалися спортом, які мали можливість виїхати за кордон навіть по обміну для вивчення мов, через ті старі норми фактично і знущання одного з батьків втрачали таку можливість. Під час зустрічі із журналістами міністр розказав не тільки про досягнення в галузі юстиції. Розкритикував закон Савченко, який був ухвалений у 2015 році. Каже, хоч закон діяв тільки 2 роки, сумна статистика вражає. Це було одне з найбільш непрофесійних, некомпетентних і небезпечних ганебних рішень українського парламенту. 16 тисяч людей випустили, злочинців. Як правило, це ті, хто вчиняли злочини в 90-ті роки насильницького характеру і мали великі терміни покарання. Станом на 1.07.2019 року. Знаєте, скільки з тих осіб, яких випустили по закону Савченко, повернулося до нас в тюремну систему після вчинення нового злочину? 1157 осіб, абсолютний рекорд було 2 доби. Один злочинець вийшов, 2 доби був на волі, вбив 2 людей, його знову. В рамках візиту міністр юстиції побував на відкритті офісу Open Space у місті Перечин. Перший такий в Ужгороді відкрили у листопаді. Такі офіси дають змогу громадянам у комфортних умовах без черг отримати найбільш популярні послуги – заяви на державну реєстрацію народження дитини, укладання чи розірвання шлюбу, зміну імені тощо. І це дійсно показало той результат і ті умови послуг для населення, якими ми на сьогодні пишаємось. І надалі ми бачимо дійсно результат цієї роботи. Ми плануємо, що в цьому році 1, а то й 2 open space в нашій області ще відкрити. На планах у нас місто Тячів до кінця року. І, по можливості, місто Мукачево. А найпопулярнішою послугою юстиції серед населення залишається шлюб за добу. В області з початку року такий шлюб уклало вже 155 осіб. І найприємнішою статистикою залишається кількість розлучень швидких шлюбів. А вона по Україні 0,03%.